Ранковий гость. Віра Ярошенко, політолог, завітала до нашої ранкової студії. Кажемо вам доброго ранку. Доброго і як ранку. Сказали наші колеги журналісти в сюжеті, що щось нове українське з'явилося в нас. Хотілося б поговорити про наслідки Майдану. Як завжди, да, от в ті дні, коли ми вшановуємо пам'ять, ми говоримо про наслідки. Що ми маємо на сьогоднішній день? Зміни позитивні. Хотілося б безумовно їх бачити більше. От, будь ласка, вам слово. Дякую. Дуже відповідально, по-перше. По-друге, я думаю, що ми всі маємо бути відповідальні тої пам'яті людям, які віддали свої житті, життя свої, і виступили, показуючи те, що є найвищі цінності в цьому світі. Вони саме ними керувалися. Цінність життя і цінність нашої нації, нашої країни, нашої території. Тому, звичайно, якщо цю подію розцінювати, я думаю, прийдуть часи, вона ще більше буде оцінена з високого такого рейтингу. Чому? Тому що історія – це якісь яскраві події. І для того, щоб їх оцінити, не можна їх односторонньо, скажімо, висвітлювати. Так. Це саме головне. По-друге, дуже важливо визначити, в чому причина, з тим, щоб такою ціною подалі не повторилося. Саме для мене це трагічне і важливе те, що це загинули люди. Ціною своїх життів така висока соціальна ціна тої демократії або того політичного рішення, яке подалі вже було демократія, громадянське суспільство. Я як політолог, як людина, як жінка вважаю, що воно не є адекватним і це не повинно так бути надалі. Це саме головний, мабуть, урок. Ми маємо вчитися все-таки більш мирним шляхом формувати владу, її контролювати і, скажімо, стояти на засторозі, щоб не було отаких дефолтів, як я називаю, тому що головною причиною, як я вважаю, це був моральний дефолт. Дефолт – це такий економічний, такий вислів, який означає, що дані обіцянки не виконуються, як в економічному розумінні. То тут були політичні обіцянки, вони не виконані. І фактично ціною життів людей, енергія людей, очікування, що ми будемо жити краще, і практично планування, і сподівання людей то було в тому, що той, знаєте, кожноденний такі якісь поступки, які, знаєте, попрання гідності людей, вони накопичувалися, тому і революція то має назву «Революція гідності». І ми бачимо, це було на плакатах написано, нас це дістало. І ми тоді на першому етапі, ми бачимо, що там не було політичних партій. Так. І вони, оце дуже важлива така от особливість. Вони не очолювали, не організовували цей процес, на відміну, наприклад, там від яких інших подій. І, звичайно, ця подія, вона визначена. І вона, звичайно, і має назву «Революція гідності» в тому, що вона або іншим людям нагадала про важливість гідності, вона була причиною попраної гідності, і вона надалі має бути взірцем для того, щоб ми розуміли, що головне – це цінності. А чому саме європейська спільнота була для нас прикладом? Тому що здебільшого ми проєвропейська нація, які мають теж такі схожі цінності. Чому хотіли саме юридично підписання Євросоюзу. Люди в своїй свідомості думали, що от як підпишуть, усе вже буде так, як у європейських країнах. Так. І рівень життя, і безпека, і права людини. Оці три цінності важливі, які, або свідомо, або підсвідомо люди розуміли, і тому вони, були керувалися тим. Тому гідність, тому оці три цінності – добробут, безпека, права людини, те, що є цінністю європейської спільноти. Тому вони для нас були важливі. Вони є, і вони були привабливими. І, можливо, на сьогодні не стільки є вже важливим, що ми чи приймуть на туди, чи ні, а саме головне, щоб ми ним керуючись, могли побудувати і могли закріпити саме
такі модель і політичного розвитку нашого життя. Угу. Ну, оце головний лейтмотив, я думаю. Так, ну, зокрема, гідність, цінність люди, це як приклад, почерпали для себе. Кожна подія несе якісь уроки, якийсь результат. От, зокрема, на вашу думку, які уроки для громадян, політиків і громадських діячів в першу чергу були після цих подій? Ну, по-перше, чи не було уроків для політиків, громадських діячів? Ну, по-перше, ми як науковці, я сама досліджувала Південний регіон, опитувала студентську молодь, наскільки вони сприймали цю символіку, наскільки для них це є важливим, то дуже високий рівень, наприклад, Одеса, Херсон і Миколаїв майже на одному рівні ці цінності серед молоді, серед студентської молоді. Тобто я прогнозую, що в перспективі це буде, ну, ключовим або, скажімо, переважним. Але для того має пройти час. По-друге, символіка і цінності, нагадаємо, що цінності, ну, так можна сказати дуже коротко, це все те, що не залишає людину байдужою і вимушує її діяти певним чином. Бо люди старшого покоління, вони виступили, були учасниками, розуміючи, що вони відстоюють майбутнє своїх дітей, свою домівку. І тому це цінність. Uh-huh. Я як політолог на той час працювала, написала статтю «Моральний дефолт». Я роль морального дефолту тої події у встановленні політичної нації української. І саме головне, що люди, можливо, цією подією, вони, знаєте, більше зрозуміли, що цінність держави, яка була там в 91-му році, ну, навіть кажуть, як даність, впала з неба, прийняли юридичні документи, сподівалися, що вона буде такою, розчарувалися, ну, а потім уже, ну, що таке держава. А наразі після цих подій і послідуючих, які люди зрозуміли, що, ви знаєте, відступати нікуди, це наше і це саме головне. Тому на той час я працювала над підручником «Політична етика» для політиків, а ви задали питання, чи це буде уроком для політиків. Ну, таке символічне зображення нашої України і саме пам'ятника нашої присвяченої Небесній Сотні. З тим, щоб політики розуміли, якою ціною може для них обертатися їх помилкові рішення, або злочинні, або нелюдські, негуманні. Тому, ну, скажімо так, ми маємо вирощувати ту політичну еліту, ми маємо, але це ми маємо самі робити. І коли ви кажете про уроки, то я би сказала, що, ну, треба вчитися мирним шляхом контролювати владу, створювати її. Тобто вибори. Знаєте, демократичні вибори. Це вам запитання, як зараз може суспільство впливати на владу? Лише за рахунок виборів? Чи як ще? Звичайно. Громадянське суспільство, воно має стояти на засторозі. Знаєте, якщо в деяких країнах демократичне суспільство вже побудоване, то там якихось 2-3 кроків або невеликого відсотку достатньо, щоб це нагадати і щоб влада пам'ятала своє місце і свою роль. Але ж там, де ще індекс демократії є такий показник того, де все-таки, бачите, влада не дуже прислухається, вже скажімо, нехтує тими зауваженнями, контролем суспільства і ризикуючи, думає, як би влаштуватися або ж, скажімо, ці корупційні запоганки запровадити, а ми бачили по електронному, електронному декларуванню, то це те, що накопичує в людях оте терплячість, ота той досвід громадянськості, який має бути. Була одна революція, інша революція. Суспільство набуває досвіду, як виховувати владу. Іде таким шляхом. І, звичайно, міжвиборчий період – це теж дуже важливо. Хоч і створюється в нас більше тепер є громадських рад, і є людей, які, скажімо, вже, ну, є партнерами, скажімо, тої демократичної інституції. Але тому треба вчитися, розумієте? Бажано б не на помилках. І дійсно, кажуть, я згодна з колегами, що це має бути критична маса. Ну, до 30%, якщо в нас 42 мільйони населення, а людей, які голосують і політично спроможні, їх, звичайно, менше. А ще проактивних, я маю на увазі, свідомих, але ще компетентних. Тому що можна бажати, хотіти виступити, але не знати, як у яке конструктивне русло це спрямувати. Тому дуже важливо вчитися демократії. І щоб, уникаючи таких військових подій, таких, скажімо, руйнівних і таких ціною життів, ми могли мирним шляхом владу приручити, найняти, контролювати, а на виборах її, вибрати. І не піддаватися до різноманітних запоганок там,
не купуватися за гречку, бо ми ж бачимо, чим це обертається. Важко, погодьтеся, таким чином впливати на владу. До цього треба, я думаю, поступово приходити. Постійно, так. І це поступово. Має бути така от досі. Мені здається, після от всіх подій вже почали більш дивитися на те, кого обирають, вже якось продумувати. Не так, як раніше прийшов, просто поставив галочку і пішов, бо я знаю, теж були такі випадки. Просто навмання все поставив, навіть я можу сказати, що в мене навіть в родині так робили. Зараз же ні, зараз от треба вивчати, треба дізнаватися, що, хто, щоб дійсно обрати все ж, ну хоча б з тих, хто є, обрати того, хто щось буде робити для країни. На жаль, дуже швидко плине час разом з вами, але коротенько, запитання від наших глядачів, наостанок, коротенько, чим можна вважати, що цілі Євромайдану були досягнуті? Будь ласка. Я думаю так, що в нас вже є певний досвід, в нас змінилася свідомість, а свідомість найбільш інертна сфера. І є такий вже приклад, коли суспільство може, ми не можемо сказати, та що ми спроможні, от влада все може, а ми ні. Ми можемо. І нас і більше, і нас чим більше буде свідомих людей і компетентних, не тільки вбиватися, вмирати, а керувати, організовувати і контролювати владу. Тоді від того будуть результати, ми будемо заможні, ми будемо безпеку мати і права наші будуть забезпечені. Ми вам дякуємо. Хай буде так обов'язково. Будемо свідомими і все у нас буде гаразд. Віра Ярошенко, політолог, була у нас в гостях. Дуже чітко, лаконічно розставила нам крапки, деякі акценти. Отож, віримо в майбутнє.